Технологія блокчейн стрімко входить в наше життя. В цьому році Україна увійшла в трійку світових лідерів за обсягом використання криптоактивів. І в міру зростання цікавості до цієї галузі зростає і кількість вакансій у блокчейні, за які, до речі, роботодавці готові платити десятки тисяч доларів на місяць. Як же потрапити в цю заманливу сферу, якщо немає ніякого досвіду? Давайте розбиратись. Мене звати Анна Пацан, я HRD Web3 університету Learn to Earn Global. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізнавайтесь більше та живіть краще. Отже, як увірватися в цей шалений блокчейн-світ? З чого почати? Що почитати? Куди піти? Тримайте від нас короткі 5 порад для старту кар'єри у блокчейні. Перше. Станьте учасником блокчейну. Щоб зрозуміти, як працює ця сфера, її потрібно протестувати. Відкрийте криптогаманець, потренуйтесь купувати криптовалюту на якусь мінімальну суму, зробіть обмін з однієї адреси на іншу, купіть або змініть NFT. Тобто подивіться на блокчейн в якості клієнта, щоб зрозуміти, а що взагалі є в його екосистемі. Друге. Розберіться з основними термінами блокчейну. Токени, смарт-контракти, лончпади, DeFi. Щоб вас не лякав весь цей набір букв, просто вивчіть їх значення. А щоб довго не гуглити, приєднуйтесь до спільноти Learn to Earn Global, і ми надамо вам глосарій основних термінів блокчейну. Третє. Познайомтесь з блокчейн-спільнотою. Підпишіться на компанії, які працюють в цій галузі, відвідуйте тематичні заходи, читайте професійні новини і обов'язково стежте за нашими сторінками, щоб бути в курсі, чим живе блокчейн. Четверте. Ознайомтеся з ринком праці у блокчейні. Чим взагалі займаються ці компанії? Де вони знаходяться? Які спеціальності шукають роботодавці? Які умови роботи пропонують? Та скільки за них платять? П'яте. Співставте свої скіли, навички, здібності чи просто цікавість з тими вимогами, які хочуть бачити роботодавці у своєму ідеальному кандидаті. Ви логічна, схильна до точних наук особистість? Придивіться до технічних ролей, таких як розробник, DevOps або тестувальник. Ви любите образотворче мистецтво, естетику? Спробуйте себе, наприклад, в якості блокчейн-дизайнера. Ви пишете тексти, любите спілкування та різні активності? Тут вам також знайдеться місце, адже копірайтери, ком'юніті-менеджери та піарники блокчейну потрібні не менше, ніж іншим галузям. Отже, спробуйте спроектувати те, що ви сьогодні вже вмієте, на запити блокчейн-роботодавців. І головне, не бійтесь пробувати. Вам сподобалася якась вакансія? Відправте резюме або лист із проханням пройти стажування. Навіть якщо у вас немає повного переліку затребуваних скілів, блокчейн-компанії залюбки беруть новачків без досвіду в якості стажера. Для вас це буде чудовою нагодою познайомитись з гуру блокчейну та розвинути свою експертизу в цій галузі. Залишилися запитання? Пишіть у коментарях. А також записуйтесь до мене на курс профорієнтацію «Знайди себе в блокчейні». На ньому ви дізнаєтесь все про ринок праці у блокчейні та знайдете свою омріяну, цікаву та високооплачувану професію. Чекаю вас і до зустрічі у нових випусках.